Українці не повинні принижуватися заради субсидії, переконаний Олег Ляшко. Від родини Батуріних політик дізнався, як важко отримати пільгу, навіть якщо в сім'ї є людина з інвалідністю. Приходить цей інспектор, 8:20, я ще не встиг сісти на коляску, який вже нема, пішов. Дзвоню, він збиває телефон. Потім дзвоню, другий раз взяв, каже, я вже далеко, вже. Потім він пішов в відпуск, потім була інспекторська якась міністерська перевірка. Потім я дзвоню, коли ж, кажу, ви прийдете, вже літо кінчається. Я кажу, у нас субсидії в мене немає. Він каже, не дзвоніть мені і все. Олег Ляшко переконаний, малозабезпечені українці повинні отримувати субсидії за спрощеною процедурою. Оце знущання, коли фактично перетворили це оформлення субсидії у профанацію, для того, щоб просто відрізати мільйони таких сімей, як ви, від можливості отримати субсидії. Добре, що ви добивалися цього, дзвонили, а інша людина опустила руки і заплакали, плюнули і нічого не зробили. І потім ви отримали космічні рахунки, як он ваш сусід розказує, в місяць получають рахунок 3 тисячі гривень на комуналку. Політик вимагає скликати позачергове засідання Ради з питання тарифів, повернути соціальну норму споживання газу та провести масштабну енергомодернізацію, що дасть можливість знизити ціни на блакитне паливо мінімум вдвічі. Чому ви повинні платити таку саму ціну за комуналку, як мільйонери? Він витратить гроші, в нього є гроші на басейни, на все на світі. Нехай платить ціни ринкові. А чому сім'я із доходом 2 тисячі гривень повинні платити таку ж саму ціну, як голова Нафтогазу Коболєв, який отримує 3 мільйони гривень? І тому я добиваюся відновлення соціальної норми споживання газу. Коли ви вкладаєтесь там 1,5-2 тисячі кубів в опалювальний сезон, щоб удвічі менше платили за комуналку.